Масова бійка на футбольному полі. Під час матчу чемпіонату дитячо-юнацької футбольної ліги Ю-17 між командою Дніпра та Маріуполя розгорівся скандал. На 68-й хвилині гри маріупольський гравець почав атакувати суперника, намагаючись відібрати м'яч та збити з ніг спортсмена дніпровської команди «Інтер». Втім, гість впав сам. На допомогу йому прийшов ще один гравець та штовхнув футболіста з команди господарів поля. Через такі витівки не утрималися і інші учасники гри. Розпочалася бійка. Крім того, не залишилися осторонь і батьки з тренерами. Вони намагалися зупинити конфлікт, однак і самі почали сперечатися. В результаті матч продовжити не вдалося. Нарушили правила, Дрогоєв толкнув, почали толкати друг друга. Прибіжали, як у нас прибігають же. Діти не розборонять, а участвувати в розборках. Прибіжали, почали толкатися. Сиділи родителі, вискочили родителі, теж підключились. Суддя остановив гру і увів з поля все. Маріуполь відказався продовжати гру і ушли з поля, я не знаю, що буде. Написали об'яснити.